Для мене образ безпеки – це отака тиха, чиста річка. Для того, щоб вона була чистою, треба дуже багато докладати зусиль. Чистити русло, слідкувати за тим, щоб не було забруднюючих викидів, і не тільки тут, а й там, звідки вона тече. І ця робота постійна, переважно непомітна, про неї не часто думають, а втім, без неї не буде безпеки, не буде такої чудової річки.